Сьогодні ми приїхали за власним бажанням на повторну перевірку, яка не відбулася там того вівторка, бо була позапланова перевірка. Інспекторів не впустили. Ну і сам пан Нікіруй назначив інспекторам, що на з Буднадзору, що на сьогодні приїхати на 10-ту годину. І ми теж хотіли бути присутні при перевірці. Ну, на даний момент інспекторів впустили на перевірку, доступ на це підприємство, де робилися забудови. А от мого чоловіка, так само мого сина меншого, не допустили. Не допустили на цю перевірку. Вони хотіли показати, які споруди, що вони строїли, а представники охорони не почитали це за потрібне. Потім ми визвали знову правоохоронні органи. Правоохоронні органи сказали, що це приватна територія, і нас не допустили. Ми хотіли, бо не знаємо, чим то може закінчитися, бо те, як вони вказують постійно на одно і то саме, що вони проводилися ремонтні роботи, але дурному видно, вибачте за слово, що я так говорю, по-простому, по-колгосному, оце називається всі споруди ремонтні роботи. Від 10 метрів під землі і до гори 40 метрів. Оце є ремонтна робота. І оця ремонтна робота, от, там, де прапор зверху. Мій син особисто, менший, Назарко строїв, вставив цей прапор. Без страховок, без нічого. От то, що мала робити прокуратура, що мала робити слідча, то ми зараз самі добуваємося. Прокуратура бездія, зверталися до Перча, Перч ігнорує, сказав, бо на експертизу вислали документи. А що вислали? Тупо відмазки не керує за ремонтні роботи. Люди, подивіться, де є правда? В нас діє закон чи беззаконня? До чого вони доводять людей?